Питання в'їзду до пішохідної зони транспорту, який обслуговує ресторани, кафе, а також інші пункти громадського харчування та дозвілля, вирішено. Так кажуть у міському департаменті транспорту та пояснюють, що для цього створили спеціальну базу даних для поліції та муніципальної варти. Вони заходять, бачать, що цей транспорт дійсно обслуговує підприємства на території пішохідної зони, вони його пропускають. Якщо транспорта нема, то в базі даних, то водій показує документи, товаро-транспортні накладні, згідно з яких він підтверджує, що він обслуговує ці підприємства і безперешкодно заїжджає до пішохідної зони. У профільному департаменті уточнили, що на вихідні в'їзд та виїзд пішохідного центру контролюють лише 2 пости. Раніше таких було 4. Незабаром транспортники обіцяють так звані «болерди», які замінять пости та будуть пропускати лише зареєстрований транспорт.